810 хворих, 610 з яких діти. Таку статистику по Івано-Франківській області повідомила головний дитячий імунолог Прикарпаття Галина Банько. За цим показником Прикарпаття перше в Україні за кількістю хворих. При цьому в області найнижчий відсоток людей, що зробили щеплення від цієї недуги. Кір – це та інфекційна хвороба, яка є надзвичайно складною у своєму перебігу. Вона високозаразна, тому що вона охоплює зразу велику кількість і дорослого, і дитячого населення. А найбільш проблематичним те, що вона дає надзвичайно серйозні ускладнення. Вакцини є достатньо. Одне єдине, щоб батьки зрозуміли, що це потрібно їхнім дітям, і прийшли з дітьми в медичні заклади і провакцинували. Міністерство охорони здоров'я спільно з Міносвіти розіслали листа, що забороняє допускати невакцинованих дітей у школи та садочки трьох областей – Івано-Франківської, Одеської та Тернопільської. З цього приводу медики та освітяни Івано-Франківської області зібрались в обласній дитячій лікарні, щоб обговорити подальші дії. У департаменті освіти кажуть, що ресурсів для дистанційного та індивідуального навчання немає, адже спалах кору триває від 3 днів до 3 тижнів. Зараз зосередимося на профілактиці, на тому, щоб зросла кількість щеплень, щоб таким чином зменшити і запобігти наступним спалахам. Ми можемо рекомендувати, власне, у тій школі, наприклад, у ній 200 дітей навчається приблизно, а захворіло там 8 чи 9, щоб в тих класах нещеплені діти утримувались хоча б на тиждень від... А якщо батьки будуть наполягати, вони йдуть на ЛКК, отримують довідку і можуть продовжувати навчання. Наразі, за словами медиків, сьогодні вакцини від кору безкоштовні і є в усіх дитячих поліклініках Івано-Франківська та райцентрів. Вакцина бельгійського виробництва та сертифікована. Вікторія Ковцун, Дмитро Самарський, ТРК, Карпати.